Як поводити себе в умовах надзвичайної ситуації? Про її особливості медичному персоналу 2-ї міської поліклініки розповідали фахівці ДСНС. Ініціювали такий всеобуч самі ж лікарі. Кажуть, за не один десяток років про цивільну оборону говорили умовно. В нинішніх реаліях з'ясувалось, знати про неї варто більше. В колективі ми постійно проводимо 2-3 рази на рік. Наші лікарі досвідчені, знають, як надавати невідкладні допомоги. Мали, значить, сховища, які були обладнані для цього. Всі приблизно готові до того, але щоб відновити наші знання і бути впевнені в тому, що ми все знаємо і що правильно робимо, то такі навчання нам необхідні. Фахівці навчально-методичного центру цивільного захисту медиків не лише поінформували, слова підкріпили практичними речами. Для цього з собою взяли найнеобхідніший інвентар, який може знадобитися під час екстреної ситуації. Тут в основному так, щоб дати мінімальний комплект знань, необхідних практично кожному. Тривожна валіза, засоби пожежогасіння, протигази, ватно-марлова пов'язка, найпростіші засоби знезараження у результаті дії небезпечних факторів, таких хімічної небезпеки чи біологічних. Заняття з вивчення правил та дій в умовах надзвичайних ситуацій техногенного, природного та військового характеру рятувальники проводять кожного тижня. Кажуть, у різних установах та підприємствах, якщо з подібним проханням звертаються їхні керівники чи трудові колективи. Тетяна Лугіна, Андрій Українець. Новини на Вежі.